Росія обрала нову масштабну ціль в тилу. На місце об'єктів енергетичної інфраструктури прийшли підприємства аграрної галузі. Метою атак країни-агресора в осінній кампанії стане український продовольчий сектор. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону. Перші прояви цієї стратегії вже видно. Уночі проти 28 серпня Росія атакувала підприємство з переробки олії в глибокому тилу у селищі Гоголеве Миргородського району Полтавщини. Внаслідок ракетного обстрілу загинули троє людей і ще п'ятеро постраждали. Як повідомив голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін, агресор влучив у промисловий об'єкт, внаслідок чого був повністю зруйнований виробничий цех. Йдеться про олійницю підприємства ТОВ «Гарант», відкриту 2018 року. Уночі проти 30 серпня Україна знов зазнала масованої повітряної атаки, проте завдяки майстерній роботі сил ППО уражень значних інфраструктурних об'єктів вдалося уникнути. Майнд розбирався, чи можуть такі удари стати систематичними та наскільки вразливою є до них саме аграрна інфраструктура. Наскільки обґрунтованою є думка про вибір підприємств АПК як наступної цілі? Дуже обґрунтованою. Ціллю вони стали після припинення дії зернового коридору, відколи для Росії зникли будь-які стримувальні чинники в атаках на промислові потужності України. Як повідомили джерела Майнд, ГУР знало про такі плани і мало у своєму розпорядженні список можливих об'єктів підвищеного ризику. Підприємство в Гоголевому в цьому списку було присутнє. За словами Ігната, у ворога є ракетні завдання, цілі, об'єкти, які він намагається спалити та знищити. Якщо прийняти за даність, що аграрні підприємства – бажана ціль, у чому сенс таких атак? Знищуючи продовольчий сектор, Росія хоче зруйнувати українську економіку, вважає Юрій Ігнат. Ворог поступово, методично тримає Україну в напрузі, знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Ми бачили це з портами на Одещині та інших регіонах. Зерно, продовольство – ось обличчя Росії, яка тут влаштувала не один голодомор. За його словами, якщо минулого року це була енергетика, зараз продовольчий сектор. Наскільки реально завдати аграрній інфраструктурі відчутної шкоди? Усе можливо, якщо не зважати на ресурси. Україна – найбільша країна Європи з одним із найрозвиненіших у світі сільськогосподарських секторів. Аграрні підприємства розміщені по всій країні та легко взаємозамінні. Виживання та стійкість українського АПК довело те, що навіть навесні 2022 року галузь мобілізувалася та згенерувала врожай, який входить до топ-5 результатів в історії. Чи можна знищити 100% аграрної інфраструктури? Абсолютно точно ні. Що робиться для протистояння цим атакам? Компанії прибирають перелік підприємств з офіційних сайтів і карт Google.